Далі ми спілкуємося з гостем, з нами відеозв'язком Олег Пастернак, політолог, політтехнолог, керівник Центру політичної розвідки. Пане Олеже, слава Україні, рада вас бачити. Героям слава, добре. Отож, генсек НАТО Єнс Столтенберг, відповідаючи на запитання про можливу посередницьку роль Китаю у мирному процесі щодо України, привітав телефонну розмову між президентом Зеленським та китайським президентом Сі Цзіньпіном. Однак, як він підкреслив, ця розмова не змінює того факту, що Китай не спромігся засудити незаконне російське вторгнення в Україну. Він також додав, що у цьому контексті союзники НАТО висловлюють міцну підтримку мирному плану президента Зеленського, який включає повагу територіальної цілісності та суверенітету України. Білий Дім привітав новину про те, що президент України Володимир Зеленський у середу провів переговори з президентом Китаю Сі Цзіньпіном, але висловив застереження щодо того, чи може ця розмова призвести до якогось значущого мирного руху або мирного плану. І от, власне, пане Олеже, здається, в Україні більш радісно сприйняли ту новину, що президент Зеленський поговорив з китайським лідером, аніж у Сполучених Штатах Америки, так? І чи знаємо ми щось конкретно, крім того, що в Україну прибуде китайський спецпредставник? Так, ви праві, на Заході більш стриманіші і критичніші оцінки, але в Україні будь-яка ініціатива міжнародного азіатського напрямку, ми вже про це, до речі, бачимо в ваших студіях неодноразово говорили, надзвичайно важливо. По-перше, цей дзвінок має символічне значення, оскільки українська влада його дійсно очікувала, тим самим продемонструвавши важливість стратегічного партнерства між Україною і Китайською Народною Республікою, яке, власне, оцінив і сам Сі Цзіньпін в розмові. На жаль, ми можемо говорити лише щодо комюніке після телефонного зв'язку, да, оскільки ж багато що залишається завжди за лаштунками. Але дві прикметні деталі я б виділив дуже точно. Перше, це заява Сі Цзіньпіна щодо того, що ядерна війна не може початися за будь-яких обставин. Якщо чесно, дуже дивно, чому цей контекст мав би бути в зв'язку з Україною, оскільки Китай є, до речі, гарантом суверенітету України відповідно до Будапештського меморандуму, Китай приєднався до меморандуму. І це питання про ядерну безпеку не до України, це питання ось до тих, кому Китай надає політичну, медійну підтримку. І чиє враження і щодо цієї війни він фактично підсилює російське враження. Але принаймні воно говорить про роль Китаю в бажанні ядерної деескалації. І це, скоріш, та деталь, яка грає на імідж Китаю, да, такого мирового посередника, який робить все можливе, щоб не допустити ядерне протистояння. Хоча, знову ж таки, це питання не до України. Мені, наприклад, дуже смішно дивитись на коли щодо України, в контексті України говорить про ядерну деескалацію. Запорізьку АЕС контролює не Україна зараз. Ядерну зброю, маневри і навчання здійснює не Україна. Тему з боєприпасами з збіднілим ураном Росія гойдала декілька тижнів. І чомусь дуже кортіло б їй зробити в питанні відповідальності за ядерну ескалацію чомусь Україну. Але відповідальність пряма, 100% буде нести у випадку чого, не дай Бог, Російська Федерація. І друга деталь, мені сподобалось вираз комюніке Сі Цзіньпіна про те, що ми не будемо підливати масло в вогонь. Чисто теоретично цю фразу можна сприйняти як таку, що означає, що Китай прямі поставки воєнного озброєння до Росії не планує. Навпаки, Китай зосередиться на пошуку мирної ініціативи. Можливо, це певний такий більш-менш артикульований плюс, який задовольняє Україну на даному етапі. Це той максимум, який може Китай нам надати щодо неучасті на боці Росії, не роблячи ці поставки озброєння, ракет, боєприпасів і, можливо, обладнання для військового
ну, технології для російського ракетобудування і військового обладнання. Тому я вважаю, що ці дві деталі, вони, в принципі, більш-менш говорять нам про розуміння конфлікту. Але з іншого боку, ну, там окремі публічні танці щодо поваги до територіального суверенітету і цілісності, але це фундаментальна класична дипломатичний такт, і тому я тут не робив би від цього, знаєте, якісь таких далеких висновків. Дуже добре, що Сі Цзіньпінь вислухав позицію президента Зеленського. Дуже добре, що між ними поновилися контакти. Важливо, що зосереджена увага була на необхідності збереження стратегічного партнерства за 31 рік україно-китайських відносин. На жаль, не прозвучало в комюніке бажання Китаю взяти участь в відновленні України. От я це помітив, аналізуючи. І мені б здавалось, мені б хотілося, щоб мирні ініціативи Китаю не сприймалися як зброя. Дуже добре сказав пан Пресман, це посол США в Угорщині, щоб мир, концепція миру і будь-яка мирна ініціатива не сприймалася як ще одна зброя з боку Росії. Через такі країни, як Бразилія, Китай, Південно-Африканська Народна Республіка. Південно-Африканська Республіка, вибачте. І от в даному випадку це поки проміжні деталі цього контакту між Україною і Китаєм. Пане Олеже, і в мережі з'явився запис реакції прес-секретаря Путіна Пєскова. Він зазначив, що Росія готова підтримати все, що дозволить їй досягти власних цілей. Ми готові вітати все, що може наблизити закінчення конфлікту в Україні і, власне, досягнення Росією всіх поставлених цілей. Ми готові це вітати, сказав він. Ну і, власне, цілі в Росії змінюються, але вони говорять, що основні – це денацифікація і демілітаризація. Чи вони щось почули у цій розмові, що дозволить їм досягти цих цілей? Ні, я не думаю, що Сі Цзіньпінь ставив питання про денацифікацію чи демілітаризацію зовсім, чи про там, щоб Україна погодилася на відчуження своїх територій, анексію. Взагалі, Китаю це поки не цікаво, хоч він і грає на боці Росії, то, звісно ж, такі очікування і острахи таки є. Тому тут, в принципі, питання ваше абсолютно доречне. Просто Лаврову, Піскову дуже хотілося використати коментар щодо україно-китайського контакту, щоб ще раз нагадати про наявність свого егоїстичного воєнно-політичного інтересу, який є в Росії. Ну, Росія ж, я впевнений, не дуже радісно сприйняла факт дзвінка Сі Цзіньпіня і Зеленського. До речі, як і Сполучені Штати Америки, мені чомусь здається. Але, знаєте, це їх емоції, а нам свою роботу робити – це наші інтереси. Ми маємо вибудовувати відносини з країнами Азії, тим паче з провідними економіками світу. Тому Лавров, вибачте, ще раз, Пісков хотів ще раз нагадати про цю формулу, що будь-який пошук по воєнному устрою і світового порядку не може бути без начебто врахування якихось егоїстичних інтересів Російської Федерації. Тобто вони видають бажане за дійсне. Світ веде вже себе так, наче Росії не існує. Якщо НАТО вже говорить про посилення свого контингенту, якщо Фінляндію і Швецію, в найближчий час, я думаю, що Швецію питання вирішиться, приймають в НАТО без врахування думки Росії. Якщо навіть в Нагорному Карабасі Вірменія, сателіт фактично російський, член ОДКБ, не враховує позицію Росії при визначенні контурів параметрів безпеки в регіоні, а спирається на місію ЄС, то, вибачте, вплив Росії звужується надзвичайно сильно. В даному випадку Китай залишається, ну, таким собі старшим партнером-васалом, який ще може супроводжувати Росію, да, в клуб там, антизахідних держав, чи держав глобального півдня і півночі. Але в даному випадку товариш Пісков видає бажане за дійсне 100%. Немає вже того впливу Росії і вже немає тої формули, коли майбутній якийсь мир з Російською Федерацією повинен враховувати якісь цілі незрозумілої в лапках спецоперації.
бо по факту справжня кровопролитна війна. Пане Олеже, якщо підсумовувати безпосередню розмову президента Зеленського і Сі Цзіньпіна, так от в Україні сприйняли її схвально. На Заході теж схвально, в принципі, в Штатах теж схвально, але вони досить скептично поставилися до цього. В Росії вчора Захарова також казала, що вони начебто схвально, що така розмова відбулася. Але от ми вже з вами говорили так, що ми не почули такої конкретики, яку ви хотіли почути. Ну, засудження війни, до прикладу, так, те, що Росія чинить в Україні, або те, що там Китай, до прикладу, може планувати відновлення там певних регіонів України. Ми цього не почули. Але разом з тим ця телефонна розмова відбулася. Чи можна стверджувати, пане Олеже, що от Китай переграв усіх і тепер може бути задоволений? Ну, Китаю дійсно є певні цілі в контактів з Україною. По-перше, Китай демонструє іноді Росії, що його зовнішня політика може бути неоднозначною, що політична підтримка Путіна має свої межі, і що якщо Сі Цзіньпін захоче, він буде контактувати з Зеленським. Це ж засіб впливу на Путіна. Це однозначно. Далі, це сигнал Заходу. Контакт. Я думаю, що Макрон, коли був на зустрічі Сі Цзіньпіном в Пекіні, я думаю, що це питання піднімалося. Просто, щоб не робити це зразу ж після візиту, ну, щоб не виявилося, що там Китай наче прогнувся перед Європою, да, взяли паузу, і зараз Сі Цзіньпін вирішив такий жестом доброї волі, да, подарувати Україні там сигнал про якісь можливі контакти, чи можливий мир навіть. Але все це не більше, ніж символічна гра, передусім. Але це послання для Заходу, що Китай, договороздатна країна, що Китай відчуває свою відповідальність за світову систему безпеки, що Китай враховує необхідність ядерної деескалації, що Китай – це надійний партнер, який так хоче впливати на мир в світі. І, до речі, китайська позиція, вона ж не така агресивніша, як, наприклад, позиція президента Бразилії Лула Сільва. Бо у нього взагалі з його вуст лунали ідеї, які неприйнятні для України. Крим залишити Росії, вибачте, негайно припинити вогонь, і фактично, що означає зарезервувати лінію фронту на тому рівні, який він зараз є. Ні. У Китаю немає такої позиції. У нього є якісь політичні загальні прожекти. Китай вислуховує. Звісно, Китай зацікавлений в поширенні свого впливу, відновленні своєї імперської ролі в Азії, в світі. І оце українське питання, да, як вони висловлюються, воно вмонтовано в інтереси Китаю поширювати і максимально збільшувати свій вплив в світовій практиці, в світовій історії. Китай продовжує постачати Росії товари, в тому числі компоненти до зброї, а Росія у великих обсягах імпортує у Китай енергоносії. Показники торгівлі між двома країнами побили рекорди у грудні 22-го, лютому 23-го років. Зокрема, з літа 2022 року щомісячний імпорт нафти, нафтопродуктів та газу збільшився більш ніж удвічі – до 7-8 мільярдів доларів за останні 4 роки. Завдяки цьому у рейтингу експортерів нафти Росії навіть вдалося потіснити з першого місця Саудівську Аравію. Своєю чергою Китай продовжив постачати Росії мікросхеми, чіпи та електроніку. Проте рекорд таких поставок був встановлений якраз напередодні повномасштабного вторгнення, коли Путін, вочевидь, готувався до війни і робив запаси на майбутнє. Було зафіксовано зростання імпорту до Російської Федерації з Китаю електромашин і їхніх частин, включно з напівпровідниками, офісних та автоматичних машин для обробки даних, приладів та апаратів, включаючи лазери, телеком та транспортного обладнання, окрім дорожніх. Ну і, власне, пане Олеже, попередньо ми говорили про те, що Китай не буде підливати масла, так? От. А от фактично, якщо вони збільшують таке партнерство з Росією, постачають їм товари подвійного призначення, що Китай все ж таки залишається поза війною? Не втручається? Ні, Китай залишається економічним партнером Росії. Я не думаю, що ця новина когось мала б здивувати, оскільки Китай, як і Індія, як і та ж Саудівська Аравія, Іран –
будуть збільшувати обсяги торгівельних відносин з Російською Федерацією, враховуючи той стан економіки Росії, який зараз є. А якщо враховувати там звіт Мінфіна Російської Федерації, дірка в російському бюджеті за рік війни досягла 7 трильйонів рублів. Це офіційні дані Мінфіну РФ. І тому видатки по нафті, видатки по газу дуже сильно скоротилися. Тому Росія буде робити все, щоб продавати, в тому числі за дешево, енергетику Китаю, Індії і іншим країнам. А Китаю це тільки потрібно, вони будуть на цьому наварку робити. І фактично сьогодні цікава стаття вийшла в західних виданнях, що Росія, знову злив документів Пентагону, де вказано, що Росія ще зможе витягнути в умовах цих санкцій десь рік війни на виснаження. Все, більше після цього вже починається дуже серйозні проблеми в економіці. Тому поки що Росія намагається затикати ці дірки от шляхом інтенсифікації торгівельних контактів. Ну а Китай мені це вигідно, це однозначно. А знаєте що, пане Олеже, от коли Китай говорив про те, що вони не будуть сидіти склавши руки, це вже як підсумок розмови з Зеленським. Перше, що вони не будуть сидіти склавши руки, друге було те, що вони не будуть підливати масла у вогонь, і третє те, що вони ж не шукають своєї вигоди в цьому. От в чому ще була суть. Вони вважали, що вони не вигода, їм не вигідно от фактично. Хоча насправді, як ви говорите, дуже багато видань, дуже багато аналітиків говорять про те, що якраз Китаю і вигідна війна України і Росії, бо так він може отримувати дешеві енергопродукти саме з Російської Федерації. І, пане Олеже, щодо цієї статті, так, ви вже казали про те, що безпосередньо Росії вистачить ресурсу ще на рік. Разом з тим, начебто, серед такої економічної еліти немає, до прикладу, якихось там односторонніх настроїв проти свого президента, проти Путіна. Разом з тим, вони побоюються, що, ймовірно, можуть бути застосовані вторинні санкції до самого Китаю. Або, до прикладу, китайські підприємства перестануть працювати, наприклад, на російському ринку через побоювання цих санкцій. А як ви вважаєте, чи реальні санкції проти Китаю? І якщо Росія без Китаю, як це взагалі може бути? Реальні, коли відносини між Пекіном і Вашингтоном будуть накалятися, от тоді можна говорити про можливість вторинних санкцій. Зараз поки таких підстав немає, оскільки Америка потихенечку дуже вступає в виборчу кампанію. Мені здається, що в внутрішній політиці Америки буде просто таке бажання використати антикитайську карту, розігруючи її в міжвиборчому циклі і в передвиборчому циклі. Тому можна сподіватися, у випадку, якщо Китай не, скажімо так, надто переоцінить свої зв'язки з Російською Федерацією, то Америка може виставити цей козир. Але є й мінуси, і чому Америка і побоюється це робити. Це, по-перше, можливе загострення тайванської проблеми раптове. По-друге, це фактично буде означати серйозне глобальне вже і досить потужне протистояння між Заходом і Китайською Народною Республікою. А на це поки жодна сторона, вона планує в перспективі це, але зараз поки що не готова. Пане Олеже, і, власне, ще останнє запитання. Нещодавно вже Сполучені Штати Америки, вони призупиняли, заморожували, забороняли інвестиції безпосередньо у китайський, у Пекін, як вони казали, у китайські безпосередньо галузі військові і технологічні. Чи можна це вважати таким першим кроком стримування? Серйозний крок, який досить вплинув на економічні комерційні потоки і, зокрема, на можливості, бо Китай ще заявив під час переобрання Сі Цзіньпіна на з'їзді КПК, був момент перетворити Китай там найбільш потужну технологічну країну світу. І от з такими моментами, звісно, реалізація цих завдань стає непосильною. І ми ж розуміємо, що більшість технологій використовується в тому числі для військово-промислового комплексу і оборонного комплексу. Тому обмеження передусім були покликані зменшити потужність, військову потужність Китаю, зокрема в підготовці війни з Тайванем. Пане Олеже, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Олег Пастернак, політолог, політтехнолог, керівник Центру політичної розвідки.